Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Друзі, говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку, Юлія. Розпочнемо ми із теракту у Підмосков'ї. Такий, знаєте, активний вчора видався вечір особисто для мене, коли я готувалася до ефіру. Розглядаємо зараз різні версії подій. Ось там основна версія, і вже взяла на себе відповідальність організація «ІДІЛ» за те, що сталося досить несподівано, чесно кажучи. Але УГУР одразу після теракту відреагували, кажуть, це свідома провокація режиму Путіна. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте із цього приводу і що із політичного точки зору можуть означати цей теракт, до яких наслідків ці події можуть призвести для диктатора? Ну, я би звернув увагу на час, коли це було скоєно. Це було скоєно відразу після виборів Путіна. І мені здається, почерк так званий злочинця завжди його видає. Ми пам'ятаємо прихід Путіна до влади, коли йому було необхідно мобілізація суспільства, перевод суспільства в стан бажання твердої руки, щоб хтось прийшов і мочив терористів, пам'ятаєте, де. І тоді підривали в Москві, скажімо так, багатоповерхівки разом з московськими мешканцями, а також в інших містах. І багато хто називає це ефектом Рязанського сахару, коли не вдалося підірвати ФСБшникам, яких і мали, скажімо так, в Рязані. А потім сказали, що це було удьбове завдання, так зване. Тут дуже схожа ситуація, і Путіну зараз потрібна мобілізація суспільства на війну. Я думаю, після цього буде заява про те, що все ж таки там от колись він заявляв, що це чеченський слід. Зараз ми вже бачимо заяви багатьох, що це коли ще, скажімо так, тільки-тільки теракт відбувся, що це український слід, там вони бачать. Хоча от єдине незрозуміле, це дійсно заява ІГІЛ. І навіщо їм це потрібно, і які в них претензії до Росії, невідомо. Ну, треба буде дивитися далі, що буде відбуватися. Ну, знаєте, мобілізація суспільства на війну, ви кажете, і при цьому Путін відміняє звернення до росіян і там пояснюється якимсь технічним збоєм анонсування цього звернення. Чи не відверне він остаточно росіян від себе, чи не посиляться протести в Російській Федерації, чи не подумають люди про те, що король не справжній або що він голий? Знаєте, якщо за ці 20 з гаком років вони так не подумали, якщо вони прийшли на вибори і практично проголосували за війну, я не думаю, що щось відбудеться. На жаль, в російському суспільстві остаточно путінський режим витримав будь-який супротив, а який може бути саме всередині країни. Єдині, хто це робить, ми знаємо, це бійці добровольчих російських антипутінських корпусів, які воюють на стороні України. Ну, звісно, Росії хотілося побачити в цьому теракті український слід. І від самого початку вони почали, від початку теракту, коли він тільки стався, вони почали розганяти цю історію. Власне, зразу ГУР відповіло, я вже казала про цю реакцію, що це свідома провокація режиму Путіна. Міністерство закордонних справ відповідало теж, вчора ввечері реагувало, що ні, це не Україна. І тут доволі несподівано для мене, принаймні, ІДІЛ взяв на себе відповідальність за всю цю історію. Більше того, офіційний представник США повідомив в CBS News, що Сполучені Штати дійсно мають розвіддання, які підтверджують заяву Ісламської держави про їхню відповідальність, і немає підстав у них сумніватися. А що тепер робитиме оця велика пропагандистська машина? Що вони робитимуть з ділом? Як людям пояснюватимуть, що сталося? Тому що є вже повідомлення про фейкову інформацію від Російської Федерації, коли вони
шматки ефіру якогось різали і буцімто давали повідомлення від Олексія Данілова, секретаря РНБО українського, про те, що так, це Україна скоїла цей теракт. Зрозуміло, що це неправда. От що вони тепер робитимуть? Я думаю, вони будуть заявляти, що це операція прикриття, що все одно це зробили українці, і що ця заява від ІГІЛ – це просто спецоперація, яку влаштував, скажімо так, українські спецслужби. Ми будемо зараз бачити це, тому що їм вигідно все це перетворити, скажімо так, в український слід і максимально використати для подальшої війни, для мобілізації і для виправдання будь-яких репресивних, скажімо так, дій, які режим давно вже коїть, російський. Знаєте, я зараз уявляю невозмутіме лице Путіна, він завжди виступає із таким обличчям, і його звернення до росіян, в якому він скаже, що в усьому винні країни НАТО, в усьому винна Україна, і в усьому ще хтось винен. Ну, насправді, слабка позиція. Більш того, заяви, які робилися 8 березня про те, від розвиток стран НАТО, про те, що там буде теракт, вони будуть казати, що все це було придумано і зроблено українцями разом з західними спецслужбами. І ці заяви, це ж було намагання прикрити цей теракт. Хоча ми розуміємо, що, от скажімо так, в тероризмі є свої технології, алгоритми. Ну, по-перше, там дійсно, якщо скоїться якийсь теракт, то він скоїться для того, щоб хтось взяв на себе відповідальність. Ми бачили в Росії теракти, де відповідальність не брали, ніхто не брав. І це було зрозуміло, що це робляться спецслужби Росії. Тому що якщо це робили чеченці, вони завжди брали на себе відповідальність і казали, в чому причина, для чого вони це робили. А тут треба дивитися уважно на заяву ІГІЛ, тому що мені дійсно не дуже зрозуміло, в чому сенс. А те, що і в будь-якому теракті є завжди якась ціль тих, хто робить цей теракт. Що вони вимагають? Для українців ніякого сенсу в цьому теракті немає. Коли ми б'ємо по їх інфраструктурі військовій, коли ми знищимо їх злочинців, колаборантів українських, тут це зрозуміло. Ми на війні, ми воюємо з нашим ворогом. Ніякого ворога в, скажімо так, в цьому концертному залі, ніякого сенсу для нас, ніякого прагматичного, скажімо так, цілей для українців в цьому теракті не було. Чи були вони для ІГІЛ, я досі не розумію, тому що інформація доволі нова. І сам не розумію, в чому був сенс такого величезного теракту. Саме проти Росії, тому що мені здається, ІГІЛ і Росія, вони, ну, скажімо так, дуже схожі. Вони по одній стороні барика. Треба дивитися далі, до чого приведе розслідування. Причому ми розуміємо, що це розслідування буде робити на Росія. А, ну, наприклад, міжнародні організації, такі як там Христо Гроздів, наприклад. Треба буде слухати, розуміти і дивитися, що буде далі. І сенсу для Росії робити цей теракт теж небагато, тому що мені здавалося, що Путін вже перейшов всі червоні лінії. Якщо він хоче мобілізації, він може її оголосити, як він це вже робив, коли його армія вторгнення, скажімо так, була знищена в Україні. Чекав єдиного, дійсно не хотілося йому це робити до виборів, щоб було легше фальшувати, скажімо, виборчий процес. Uh-huh. Хоча мені особисто здається, що великої фальсифікації там не було. Доволі велика кількість росіян прийшла на вибори і проголосувала в тому числі і за Путіна. А ми розуміємо, що росіяни голосували за війну. Ну, а з іншого боку, те голосування так зване на тимчасово окупованих територіях України, ми ж розуміємо, що все це неправильно, незаконно, і чули неодноразові свідчення про те, що, ну, просто з автоматом заходили до людей у двір і казали голосуйте, кого впіймали, той і проголосував. Ну, і там той відсоток, 87, здається, так, назбирав він відсотків, найбільше. Ну, він намальований, звичайно, і вкиди були. Але все ж таки доволі велика кількість росіян все досі голосує за Путіна і вірить.
Давайте повернемося до цього теракту в Підмосков'ї. Я вчора бачила реакцію типу російської опозиційної журналістки пані Латиніної. Вона дуже активно шукала українського сліду і там якраз писала про те, що американські і британські спецслужби, вони ж попереджали, що на початку березня і ось сталося. І якщо це так, якщо це сталося, це вони винні і це Україна винна. Я тоді подумала, ну якась дивна логіка, чесно кажучи, але то таке. З ваших слів, я зрозуміла, що отакі великі криваві теракти можуть скоїти або, там, я не знаю, психічно хворі люди, або це дуже продумана акція. І ті терористичні організації, які беруть на себе відповідальність в тому, що вони зробили, вони обов'язково пояснюють, а не що спрямований такий кривавий крок. І, відповідно, ми дійсно дуже чекаємо на розширену реакцію і ділу із поясненнями, навіщо і чому вони це зробили, якщо це так було насправді. Я пропоную до ще однієї теми звернутися. Йтиметься зараз про Сполучені Штати і про те, що вони, мовляв, попросили Україну припинити атаки на російсько-нафтопереробні заводи, бо це, мовляв, може підвищити світові ціни на нафту і спровокувати помсту, так звану помсту, із боку Російської Федерації. Писала про це газета Financial Times з посиланням на анонімні джерела. Ну, чесно кажучи, ми бачимо вже нові вибухи в Новокуйбишевську, там горить нафтобаза, потрапив туди український безпілотник, тобто не дуже українська сторона дослухалася, і в офісі президента сказали, що таких прохань взагалі не було. Пан Данілов сказав, що ми самі вирішуємо, по чому бити, по чому не бити, бо Україна бере участь у війні. А от скажіть, будь ласка, чи дійсно могли Сполучені Штати звернутися із таким проханням до України? Якщо так, то чому? Ну, давайте таким чином. Перше, те, що нам треба продовжувати бити по їх нафто, скажімо так, інфраструктурі нафтопереробки, це 100%. Те, що ми, скажімо так, знайшли їх болючу точку, куди треба бити, і навіть реакція Росії, навіть якщо сприймати їх помсту, коли вони б'ють по нашій енергоструктурі, це треба продовжувати робити. Єдине, треба захищати свою інфраструктуру, бо це війна. Тут не можна діяти таким чином, коли вас вбивають, коли вам поставили ціль вас знищити, а вони про це впряму заявляють. Подивіться останні заяви всіх там речників Путіна і їх пропаганди, що ціль цієї спецоперації, і вони вже, якщо ви побачите, ви перестають її називати СВО, вони кажуть, це велика війна. І тільки війни знищити поруч державу, яка хоче загарбати їх території, так звані Крим, та окуповані території, які вони називають новими територіями. Тому це війна на знищення. І у нас нема іншого шансу, як воювати по-справжньому. Не можна, замахнувшись, думати, а як ворога чи вбивцю бити сильно, не сильно. Його треба ліквідувати. Для нас це остаточно і однозначно. Навіть якщо припустити, що хтось, наш там союзник, нам каже, може ви не будете це робити. По-друге, я не думаю, що ця заява буде колись офіційною. Сполучені Штати Америки добре розуміють, що українці зараз розплачуються за цю війну з життями своїх людей. І взагалі самим, скажімо так, стоїть під загрозою самого існування нашої країни. Я досі не думаю, що це правдива інформація, тому що я думаю, що це і все російське про те, що про заяви Сполучених Штатів. І потім, от коли ми кажемо американці, Америка, там країна дуже різна. Тобто там є федеральний уряд, в якому зараз наверху виконавчі владі демократи. Через рік вони можуть змінитися. Там є Конгрес, в якому різні сили, ми знаємо, майже половина республіканців, половина демократів. Там взагалі всередині країни є дуже різні настрої. Ми інколи забуваємо, що чим відрізняється навіть від України Сполучені Штати Америки. Це 50 різних країн з різними конституціями, з різними настроями, які називаються Штати, Сполучені Штати. Це федеративна країна, де статус кожного штату, він дуже різний. І ми бачили, наприклад, в чому зараз у них великий конфлікт. Федеральний уряд має іншу позицію, ніж уряд, наприклад, Техасу.
І між ними останній час конфлікт величезний стосовно кордону. Треба, не треба його закривати, навіть різні, скажімо так, силовики. Є техаські силовики, які вийшли його перекривати. Є заяви федерального уряду, які не задоволені тим, що вони роблять. Тому, мені здається, якщо є така заява, яка радить українцям не бити по нафтопереробці, це не може бути офіційна заява, наприклад, федерального уряду, який таке сказати не може, тому що у нього зараз одна із проблем – почати знову допомагати Україні. Mm-hmm. І така б заява була безглузда. Якщо вона і є, то ну, може і, власне, бути якісь власне, пане Сергію, я вам дуже дякую. Ага, да. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, даруйте, перебила. Сергій Гайдай, політтехнолог, спілкувався зараз зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.